На фронті посилилися ворожі артилерійські та мінометні обстріли. У війську втрати. Лукашенко закручує гайки. КДБ Білорусі оголосило операцію із зачистки радикалів. З азійської пустелі до мальовничого Львова туристи з Саудівської Аравії відкривають для себе Україну. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий загинув на сході країни, ще одного бійця поранено. Минулої доби ворог здійснив 11 обстрілів, знову застосував і важку зброю. Неподалік Кримського, Причепилівки та Пісків гатили з мінометів 120-го калібру. На багатьох ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Чотири ворожих атаки зафіксували вже сьогодні. На передовій поновилися ворожі артилерійські обстріли. Сьогодні вночі противник застосував 122-й калібр біля Невельського. Українські військові кажуть, останніми днями загострення на передовій відчувається неабияк. Усі подробиці в матеріалі Руслана Сміщука. Стиглі та солодкі вишні, які нікому збирати на цій знелюднілій, побитій ворожими уламками та кулями вулиці, таких фруктових дерев чимало. Це околиці Мар'їнки, і лінія зіткнення тут проходить по межі міста. Наприклад, ось це вже позиції супротивника. І хоча в саме цей момент, коли ми працюємо, стоїть тиша, вона оманлива. За останні саме тиждень обстановка дуже різко змінилася, стало трішки жаркувато. Жаркувато стало не через погоду, а через те, що збільшилась кількість обстрілів ворожих. Саме противник застосовував міномети. На моїх позиціях не застосовував, але на сусідніх було досить чути. По моїх позиціях саме застосовував стрілецьку зброю, тобто і снайпера працювали і по камерах, і по бійничках, і по спостережних постах. Останній ворожий обстріл був напередодні нашого приїзду. Супротивник, як говорять армійці, добряче насипав, тобто гатили з кулеметів та автоматичних гранатометів. І доволі непогано вони по нас стріляли. Потім був певний перерив часу, і в другій половині дня знову почалися, і аж до самого вечора. Взяли, насипали, і на цьому все закінчилося. А потім пішли, ну так, поодиночні простріли кулемета з переривами певними. І, ну, походу працювали снайпера. Українські солдати кажуть, подібна ескалація тут вже відбувалася. І в першу чергу потерпають від таких загострень не вояки, а нечисленні мирні жителі. Вони обстріляли ось тут житловий масив. Людський, де він населений людьми, тобто і обстріляли 100-міліметровою рапірою. Налаштування населення проти нас. Але попри щоденні ворожі обстріли, у наших оборонців із настроєм усе добре. Адже на варті тут ветерани, які із самого початку війни, як, наприклад, Костянтин, пройшли через справжнє пекло. З першої хвилі, дві хвилі мобілізації прийшов, потім в тилу послужив, зараз 5 напереду прийшов. Хто перший раз побував, тягне. Тягне назад. Перша хвиля, 79 бригада, самі потужні ці були бої, Сурмогила, Зеленополі. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ремонт та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. У Нідерландах напередодні відбулося слухання у справі МЕД-17. Серед іншого, суд відхилив клопотання захисту про допит американського розвідника, який сформував звіт про катастрофу. Не підтримав і прохання адвокатів заслухати російських експертів про їхнє розслідування трагедії. Наступне засідання відбудеться 6 вересня, тоді слово матимуть родичі загиблих. Нагадаю, літак рейсу МЕД-17 збили у небі над окупованою Донеччиною у липні 2014 року. Загинули всі 298 людей на борту. Міжнародна слідча група з'ясувала, літак був збитий установкою БУК, що належить 53-й бригаді Збройних сил Російської Федерації, яка базується у Курську. Віктор Медведчук залишиться під домашнім арештом ще 2 місяці. Печерський райсуд Києва подовжив запобіжний захід народному депутатові до 7 вересня. Медведчуку заборонено залишати місце проживання за винятком необхідності надання медичної допомоги. Рішення суду можуть оскаржити протягом 5 днів. Нардепа підозрюють у державній зраді, антиукраїнській діяльності та замаху на розкрадання природних ресурсів. У разі доведення провини Медведчуку загрожує до 15 років в'язниці. Рішення построєно на нарушення Уголовно-процесуального кодексу і в часті подачі ходатайства о продовженні
меры пресечения в виде домашнего ареста, так как прокуратура, в том числе и генеральный прокурор, могли подать это ходатайство не позднее, чем за 10 дней до окончания домашнего ареста, а этот срок истекал 29 июня. Этого сделано не было. СБУ викрила злочинну групу, що збувала великі суми підробних грошей. Організував схему громадянин Російської Федерації, який фігурує у списках РНБО і є кримінальним авторитетом. Також у махінаціях брали участь і українці. Вони збували фальшиві банкноти, які надходили в Україну з-за кордону, нижче номінальної вартості. Співробітники СБУ затримали організатора та одного з учасників угруповання. Слідчі ДБР викрили шахрайську схему з приватизації понад 120 гектарів землі в Івано-Франківській області. Злочинці виділяли наділи на підставних осіб і використовували гектари на власний розсуд. Під фіктивну приватизацію потрапила територія лісового та природньо-заповідного фонду. Під час обшуку виявили комп'ютерну техніку та електронні носії інформацію, що підтверджують злочинну діяльність. Встановлено, що посадовці Держгеокадастру у змові з керівниками приватних проєктних організацій впродовж 2019-2021 років приймали незаконні рішення щодо відділення та приватизації земельних ділянок поруч із 6 населеними пунктами. Троє дітей госпіталізували через укуси змій в Івано-Франківській області. Вони перебувають у реанімації у важкому стані, повідомили в облдержадміністрації. Відомо, що один випадок стався на дитячому майданчику. Минулої доби двоє дітей також постраждали на Буковині та на Львівщині. Жителів гірських районів закликають бути вкрай обачними під час перебування на природі. Приїхали в гори святкувати випускний, а потрапили в лікарню. На Прикарпатті чергове масове отруєння. Госпіталізували 12 підлітків та одного дорослого. Усі вони з Коростеня Житомирської області відпочивали в одному з комплексів у курортному Миколичині. Чим могли отруїтися і як почуваються, дізнавалася Жанна Дочак. Аби згадка була на все життя. Таку важливу подію, як закінчення школи, випускники міста Коростеня вирішили відсвяткувати по-особливому. Всі гуртом, 20 дітей та 5 дорослих, орендували автобус і поїхали в Карпати. Для відпочинку обрали комплекс в селі Миколичин. Прибули сюди в понеділок. Адже в середу дітям раптово стало зле. Один за одним їх почали забирати в Яремчанську міську лікарню. Загалом на приймальний покій звернулося коло 17 осіб. Діти мали однакові симптоми. У всіх була блювота, болі в животі, піднялася температура, виражена в'ялість. Чотирьом прописали амбулаторне лікування і виписали. А решту залишили в інфекційному відділенні. На сьогоднішній день стан дітей стабільний. Керівники групи, які приїхали, вони хочуть забирати дітей. Вони замовили окремо автобус. Говорити на камеру постраждалі відмовилися. Ні, ми не будемо давати інтерв'ю. Чому? Тому що ми не хочемо. Чим і де могли отруїтися? Фахівці Держпродспоживслужби розпочали епідрозслідування. Кажуть, за ці 2 дні діти харчувалися і власними продуктами, і стравами у відпочинковому комплексі. Даний заклад не мав посвідчення на як оператора ринку обігу харчових продуктів і не мав права харчувати відпочивальників. Працівники не мали особливих медичних книжок. Дорослі, які супроводжували дітей, були зобов'язані проконтролювати, що саме їли діти, кажуть фахівці. Адже багато продуктів ті привезли із собою, зокрема м'ясо. Без холодильника заготовка простояла щонайменше 7 годин в автобусі і ще добу в закладі. Утім, остаточні висновки має дати експертиза. Водночас Держпродспоживслужба взялася активно перевіряти заклади відпочинку на місцевих курортах. За останній тиждень перевірили 20 таких об'єктів. І майже в третині виявили порушення. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. 655 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 12 пацієнтів померло, одужало майже 900. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Донеччині, повідомили у МОЗі. І в Україні встановили новий рекорд щеплень від коронавірусу за добу. Протягом 8 липня вакциновано понад 109 тисяч людей. Американська компанія Pfizer разом із німецькою корпорацією BioNTech заявили про плани розпочати випробування 3-ї дози вакцини. Кажуть, робитимуть це, щоб посилити імунітет людини проти нових штамів COVID-19. Компанії планують оприлюднити дані досліджень у серпні і подати їх до американського і європейського регуляторів.
Поліція перевіряє атракціони в курортній Крилівці на Азовському узбережжі. Кілька днів тому на тамтешньому пляжі працівника надувної гірки уразило струмом. Чоловік помер на місці до приїзду швидкої. Пізніше з'ясували, дозволу на роботу атракціону не було. Хто тепер відповідатиме, дізнавався Сергій Бордюжа. Кирилівка – центральний пляж. Нині тут тільки розмов про інцидент, що шокував відпочивальників. Його три врача відкачували, не відкачали. Очевидці кажуть, що вчора тут стояла надувна гірка. Чоловік, який її обслуговував, намагався увімкнути в розетку електричний компресор, щоб підкачати атракціон. Да, він поліз в мокрих штанах, поліз в розетку і щось включав, якийсь насос, і його вбило отак одразу. Серед тих, хто намагався на пляжі врятувати молодого чоловіка, був і Павло з родиною. А я сиділа там на стульчику, що ти такий хлопок услышав? Паша, смотри, парню треба допомогти. Він підійшов, його дернув по плечу, а його ударило током. Потім другий парень підійшов і витащив з розетки шнур. Ну, а потім я бігала по пляжу і искали, пытались медиков, хоть каких-нибудь там, фельдшеров. Чуть-чуть его откачали, как бы так. Приїхала скоро через полчаса. Його теж откачували, потім погрузили його в скору. Реанімація не допомогла. 22-річний житель Кривого Рогу помер. Як з'ясувалось, молодий чоловік працював нелегально, як і сам атракціон. Проводяться слідчі дії, з'ясовується, хто її ставив, які дозвільні документи. Триває слідство. Слідчі дії тривають і на пляжі. Правоохоронці шукають електричний кабель. Будь ласка, залишіть місце проведення слідчих дій. Підозрюючи, до електромереж атракціон був підключений також незаконно і з порушенням вимог безпеки. Ну, за всім же не уследиш. У нас їх тут, понятно, що мільйон приїжджає сюди, всі хочуть заробляти. І понятно, що хтось, мабуть, як-то і договорився. От даний атракціон у нас, він взагалі ніяким образом не проходив. В обленерго кажуть, обсяги крадіжок електроенергії під час курортного сезону тільки в одному Якимівському районі вражають. Тому й не дивно, що трапляються такі інциденти. Обсяг самовільно спожитої, тобто фактично вкраденої споживачами електроенергії, склав близько 3 мільйонів кіловат-годин. Для розуміння, це близько 60 або навіть 70 кілометрів реконструйованих повітряних ліній електромереж. Наразі в Кирилівці обіцяють перевірити роботу всіх атракціонів та розважальних закладів на пляжах. Втім, уже більше половина з них після смертельного інциденту тут зачинені або не працюють. Сергій Бордюже, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Кропивницькому масовимо риби у річці Б'янка. У воді та на березі вже тиждень розкладаються судаки, карасі, окуні та щуки. Через це навколо стоїть нестерпний сморід, скажуться місцеві. Екологи пропускають, риба гине через спеку. Зразки води вже взяли, а люди вирішили поки утриматися від купання та риболовлі. Ну, ми тут неподалік проживаємо. Другий день чутно запах каналізації, в принципі, і ось вчора казали діти, що тут подохла риба. Попередньо це вже не один рік таке стається. Ви бачите, які температурні показники. Тобто риба не витримує наших погодних умов. Ну, фактично загибає. Це відсутність кисню. Авіакатастрофа у Швеції. Невеликий літак зазнав аварії за 200 метрів від злітно-посадкової смуги аеропорту у місті Ребру. На його борту перебувало 9 осіб, один пілот і 8 парашутистів. Усі вони загинули. Причини катастрофи поки не встановлені. На місці трагедії працюють рятувальні служби. У Білорусі почали так звану зачистку радикально налаштованих осіб. Таке заявив заступник начальника слідчого управління КДБ Костянтин Бичик. За його словами, силовики встановили особи підозрілих учасників чатів у Телеграм і почали їх затримувати. Йдеться про спільноти, де нібито проводили, цитую, вербування молоді до нових масових заворушень і навіть актів тероризму. Увагу влади привернули канали «Загони цивільної самооборони Білорусі» і «Лелеки летять». Раніше заблокували портал «Наша Нива». До офісу та співробітників прийшли з обшуками. Режим Лукашенка чинить тиск і на регіональні медіа. Кількох журналістів затримали.
Американські війська залишать Афганістан уже до кінця літа цього року. Про це заявив президент США Джо Байден. Він підкреслив, що найтриваліша війна завершена, а американські військові досягли своєї мети – ліквідували Аль-Каїду і її лідера. Нагадаю, США направили солдатів до Афганістану 2001 року після терактів 11 вересня. Також сьогодні про намір повернути своїх військових додому заявив прем'єр-міністр Великої Британії. Точної дати Борис Джонсон не назвав, проте запевнив, що більшість із 750 британських військовослужбовців уже в дорозі. Обидва лідери зазначили, що афганський народ тепер сам може керувати країною. Колишні військовослужбовці Колумбії причетні до вбивства президента Гаїті. Таке заявив міністр оборони Дієго Молано. Напередодні тамтешня поліція повідомила, що має 28 підозрюваних. 26 із них – колумбійці, двоє – американці гаїтянського походження. 15 людей вдалося затримати, семеро загинули під час спецоперації. Решту розшукують. Нагадаю, у ніч проти 7 липня невідомі увірвалися до резиденції президента Гаїті політика. Застрелили першу леді Тіанку. Тяжко поранили. Після вбивства президента Гаїті Жовенеля Моїза Інтерпол звернувся з офіційним запитом до уряду Колумбії та Національної поліції щодо підозрюваних у цьому злочині. За попередньою інформацією, ці люди є громадянами Колумбії, військовими Національної армії у відставці. Росія скасовує заборону на польоти в Єгипет. Тепер російські авіакомпанії зможуть споряджати туди прямі рейси, а туроператори і агенції продавати тури. Нагадаю, авіасполучення між Росією та Єгиптом було перервано 2015-го після вибуху над Сінаєм російського літака з туристами. Тоді загинули 224 людини. Пізніше ФСБ назвала цей вибух терактом. Туристи з Саудівської Аравії відкривають для себе Україну. Останнім часом на вулицях великих міст дедалі частіше можна побачити організовані групи гостей із країн Перської затоки. Чим їх зацікавила Україна? Дивіться далі. Організована група гостей з Ер-Ріяду з цікавістю оглядає мальовничі будинки старовинного Львова. Туристи охоче фотографуються та слухають оповідки про історію міста. Їм до вподоби краса давніх галицьких пам'яток, а ще прохолода у їхньому затінку. Адже вдома, в Аравійській пустелі, термометри показують усі плюс 46. Багато хто з саудитів уже встиг побувати в Києві та інших куточках України. Зізнаються, через пандемію мали невеликий вибір, де провести відпустку. Але не шкодують і щиро вражені тутешньою красою та гостинністю. Насамперед приїхали, бо не потрібна віза і тому, що країна відкрита. І просто хочемо подивитися. Мені справді тут подобається. Тут, як у Швейцарії, країна фантастична. Їй треба трохи постаратися, щоб не відставати. Люди тут дружні, ціни хороші і з довкіллям усе добре. Просто не відставайте. Багата і різноманітна природа, буяння зелені, історичні пам'ятки і гостинні за цілком прийнятну вартість. Ось що приваблює саудитів в Україні, кажуть туристичні менеджери. Саудівці люблять відкривати для себе нові місця. Відтоді, як ми тут, нас вразило багато речей. Природа, погода. Нам подобається місцева їжа. Вона схожа на середземноморську, більше на турецьку. Відколи перші туристи повернулися з України задоволені, охочих побувати тут дедалі більше є. І український турбізнес уже підлаштовується під нових гостей. Зокрема, готельні ресторани готують зміни у меню, згідно з вимогами ісламу. На даний момент ми почали замовляти продукти, які є сертифіковані халяль, і модифікуємо наше меню арабською, перекладаємо на арабську і будемо робити позначки в меню, які страви є халяльні, щоб вони не переживали, щоб вони могли замовляти. Попит на мандрівки до України підтримали й саудівські авіаперевізники. Від червня відкрито прямі рейси до Києва та Львова. За сміливими оцінками деяких фахівців туристичної галузі, цьогоріч щодня на наші терени прибуватиме близько 4000 гостей з Аравії. Тоді, як торік, загалом за добу до нас приїздило лише 3,5 тисячі іноземців. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Повітряна куля впала на будинок у Новій Зеландії. 11 людей травмувалися, одна особа у тяжкому стані, ще одна в середньому. Їх доправили до найближчої лікарні. Аварія сталася близько 10 години ранку за місцевим часом поблизу паромної дороги Морвен. Наразі причина інциденту невідома.
Мерлін Менсон добровільно здався поліції. Ордер на арешт рок-співака видали ще місяць тому. Його обвинувачують у нападі на відеооператора. Інцидент трапився 2019-го під час концерту Менсона у штаті Нью-Гемпшир. Після явки його відпустили під зобов'язання про належну поведінку. Менсону загрожує до року в'язниця або штраф у розмірі до 2000 доларів. Хорватський художник малює дивовижні візерунки на піску. Помилуватися ними можна лише кілька годин, допоки їх не змиє приплив. Що хоче донести своєю творчістю, розповість Ольга Жудецька. Дивовижні переплетіння ліній, що шикують у танок геометричні фігури. Незвичайні малюнки на омитому припливом піску в дельті річки Неретви кресить хорватський митець Нікола Фалер. Замість пензля – біяльні граблі. Ескіз майбутнього зображення тримає в уяві. На роботу має лише кілька годин, адже потім вода змиває візерунки. У скороминущості своїх витворів автор вбачає особливу філософію. Робота зникає, море її стирає. Наступного дня для малювання доступна нова поверхня, тож творчість ніколи не закінчується. Я щороку удосконалююсь. У Осі, яку звідки я родом, я теж малюю на піску. Вишуковую підходящі місцини весь рік. Такий, де рівень води падає. Це прекрасно, адже ти можеш малювати щоранку. Працює митець натхненно і впевнено. Велетенські зображення дихають спокоєм і гармонією. Ідеї та натхнення скульптор за фахом черпає з традицій сакральної геометрії, що сягає корінням у буддизм, християнство та індуїзм. На узбережжя Адріатики Нікола Фалер приїздить щоліта. Він шанований гість тамтешнього мистецького фестивалю «Дзен Опузен». На нього запрошують незвичних художників та музикантів. Сьомий фестиваль уже позаду. У ньому взяли участь 10 художників з різних країн Європи. За 3 дні ми розмалювали понад 600 квадратних метрів фасадів. Нікола Фалер щороку малює прекрасні мандали у витоку річки Неретви. І щороку він дивує нас. На наступний рік Нікола Фалер планує влаштувати власний фестиваль – дитячий. На ньому мріє допомогти малечі втілити на піску найдивовижніші фантазії. Ольга Жудецька, новини, телеканал «Інтер». Українця визнали найстаршим тенісистом планети. Харків'янину Леоніду Станіславському 97. Займатися спортом професійно він почав після 90. Більше розповість Світлана Шокера. Леоніду Яковичу Станіславському 97. І на кортах Харківського університету він тричі на тиждень тренується за будь-якої погоди. А цього разу отримує найвищу нагороду – диплом від книги рекордів Гіннеса, як найстарший активний гравець у світі. Щоб оформити це досягнення, знадобилося 2 роки. Англійці вимагали скрупульозного документування, а в Україні не могли підібрати партнера-ровесника. Крайня це була дівчина 87 років від роду. Іменно це організувати було складно і показати Гіннесу, що він грає на рівні з тими, хто моложе його на 10, 20, 30 років. Після будь-якого соревнування їх має бути мінімум 5 в категорії 80 або 90+. Останні 3 соревнування повинні були пройти з інтервалом менше 1 місяця. Рекордсмен бере в руки ракетку і грає з дітьми. Малеча переконує, не піддавалися. Тренер Анатолій Дарій розповідає, його підопічного важко зупинити. Станіславський тренується вже 45 років. Я порой його говорю, мені не приходи сьогодні, дощ, сніг. Попробуйте у нього отобрати рюкзак, зустрічаю його в Бучі, в Києві зустрічаю з поїзда. Руку там дай рюкзак. Так, відстаньте, все. Сам Леонід Станіславський секрет свого спортивного довголіття пояснює просто. Любить життя і теніс. Я ще до 90 років грав тільки в любительський теніс. 90 лет я начал играть на мировой арене. Сначала в Киеве, потом на чемпионате мира в Хорватии, УМАГ, Соединенные Штаты Америки, Анталия, Зейфельд, Нидерланды. Ну вот, вот и весь секрет. Нормальный образ жизни, нормальное питание, любовь к жизни, не ссориться ни с кем, в том числе с соседями. На цей рік у Леоніда Станіславського амбітні плани. Перше, що ми готуємо, це чемпіонат світу, який в цьому році состоїться в Іспанії, на Майорці, на родині Надалі. Це його корти.
Станіславський вже вакцинувався від коронавірусу, отримав 2 дози і тепер мріє побувати в Швейцарії, щоб зіграти із Федерером. Та побити ще кілька рекордів – спуститися на гірських лижах у Карпатах та стрибнути з парашутом. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. У Токіо стартувала естафета олімпійського вогню. Вона вже минула 46 префектур країни і сьогодні дісталася столиці. Олімпійські шигри відбудуться за порожніх трибун. Токіо вирішили не пускати на змагання глядачів. І від учора запровадили надзвичайний стан. Через поширення штаму Дельта у країні зростає кількість інфікованих. Раніше влада заборонила присутність закордонних уболівальників на трибунах, а тепер ще й місцевих. Олімпіада, нагадаю, стартує за 2 тижні. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.